Вітаю, ви дивитеся «Відкритий» і з вами ведуча Анна Грибанчук. Ми все частіше чуємо, втомився від війни. І це нормально, адже ми для війни не народжувались. Що ми відчуваємо і як попри все жити далі? Про це у психологічному проєкті «Близько до серця». Внутрішні конфлікти, страх, тривога – все це можна пережити за допомогою творчості. Арт-терапія підходить і дорослим, і малим. Інструментів для творчості безліч, починаючи від пензля, закінчуючи піском. І, власне, як працює, як лікує арт-терапія, нам сьогодні розкаже психолог Павло Сарапін. Вітаю вас. Добрий день. А герой нашої програми – художник Роман Мірошніченко, його творче псевдо – Мілер. Чоловік приїхав до Дніпра з Луганської області ще у 2014 році, а коли сталася велика війна, митець певний час не міг малювати. Тож давайте послухаємо історію Романа. Батьки казали, що ми тебе в художку віддавати не будемо, ти не вмієш малювати, ти тупо псуєш папір, це так, баловство. А потім виявилося, що не баловство. І це вже, ну скільки мені, 38, я досі балуюсь, ніяк не розбалуюсь. Війну я застав ще раніше, ніж вона в мас-медіа пішла, мабуть так, можна сказати. Я її застав тоді, коли вона була ще на рівні такого ембріону і на рівні таких простих, не дуже розумних людей. Коли на десь там біля під'їздів сиділи дядьки, пили і кричали такі речі, типу, що буде робити Україна без донбаського вугілля, ну такий бред. Коли воно лупнуло зранку, у мене в голові була єдина думка, вони таки це зроблять. Про творчість я згадав, мабуть, через місяць. Я просто не міг тримати олівець, я їсти не міг, не те, що там тримати олівець. І, звичайно, треба було якісь активні дії повинні бути від тебе, а які, хто його знає. Ну і це ж скооперувалися і пішли волонтерити. Це вже якось ти починаєш розгойдуватися, починаєш щось робити, там вже і захотілося і намалювати щось, і пішло. Я і почав брати якісь епізоди, які мене більше всього вразили. Спочатку це були епізоди смертей дітей наших. Коли ти дивишся в новинах, ти відчуваєш лють і хочеться плакати. Щоб цей момент тебе відпустив, я починав їх малювати. Цю дівчинку, коли вже вона ж померла, там, здається, в швидкій, я коли побачив, що у неї на кофті цей котик, так у мене аж серце заболіло. Цей контраст мирного життя, метелики, котики, і тут раз смерть. У мене напад був в істерики. Я вже не міг домалювати, останнім я писав цього котика, чому він вийшов у мене не такий об'ємний, як вона вся. Я вже не міг його дописувати просто. Тіпало. Ну, іграшка ця, в принципі, як вже символом стала. Там її, здається, і вон же ж передали. Ти цей чорний хрест, це вже десь з літератури візьмеш, отой кам'яний хрест. Великий, який зрушити неможливо. Це вже така пам'ять на віка. Якщо про це забудуть люди, ну, грош ціна таким людям. Тобто все пам'ять. Та це ось ця дівчинка, яка читає віршик воєнний, російська дівчинка. Форміш, я забув, як називати, Розгвардія, здається. Чи, ну, я їх називаю Russian Jugend. Бачите, що робить з дитиною ось ця мілітаризація ідіотська? Вони старіють, коли ці вірші читають, бо вони морщать обличчя, і ось це обличчя війни. Потім пішли такі речі, страшні, це ж Буча, якщо пам'ятаєте. Мене колись спитали, ти що, просто перемальовуєш фотографії? Ну, з якоїсь сторони так, але я композицію змінюю і інтерпретую по-своєму. Це, здається, Харків, розтрощений будинок, і там жінка лежала вже. От. Ну, тобто, невеселі, звичайно, речі. Це хронікерство війни, з іншого боку, з одного боку. А з іншого боку, це моя терапія. Я б роздрукував цю річ великими банерами та розвісив би по всій Росії. Оскільки у нас війна, стільки нехай в них і висить. До речі, мені ця ідея подобається. Я висвітлюю не героїзм, а якраз те,
що повинно викликати огиду, щоб людина розуміла, що війна – це не війни Наполеона Бонапарта, коли в білих воротничках і все таке. Це прах, жах. До речі, колір пропав після активної фази війни. Ну, зараз я кольору не відчуваю. Як не подивишся, так що це все обгоріле, все іржаве, все якесь закопчене, тобто кольору нема. Коли буде мир, тоді вже і кольор буде. Ну, був такий Йозеф Буйс, німецький художник. Він казав, що кожен чоловік – художник, кожна жінка – художниця. Хочеш намалювати щось конкретне, фігуративне, будь ласка. Хочеш абстрактну якусь штуку намалювати, хочеш там живопис дії зробити – зроби. Знайдіть це, помалюйте просто, наляпайте фарби, подупайтеся в цій фарбі, в неї як забрудніться цією фарбою, щось зробіть, щось. І ви побачите, наскільки це класно. Якщо людина дійсно в якийсь потяг у неї пішов на образотворче, ну, тобто вона щось хоче створити, але не знає як, це навіть і краще. Створи так, як відчуваєш. А я ж можу себе відчувати не тільки людина з вухами та носом. Це може бути силует, це може бути якась пляма, це може бути квадрат чи овал. Розумієте? Як у Малевича. У нього всі люди – це овали. Ніколи не потрібно соромитися того, що ти створюєш. Якщо, і навіть якщо ти для себе це створюєш, це ж взагалі це як щоденник. Тільки хтось пише щоденники, слова, а хтось малює щоденники. Якщо б вони не напали на нас, то, мабуть, ми довго ще мріяли про те, щоб звільнити Крим, а може колись і Схід звільнимо. Тобто це вже знову стає реальністю. Я сподіваюся, що для України це буде такий трамплін, що вона залетить як Швейцарія, як мінімум. Хоча й великою жертвою. Так тільки ж цю жертву треба використати. Ось що. Щоб не марно було. А я вже попіклуюся про те, щоб люди не забували свою творчість. Романе, скажіть, будь ласка, як змінюється ваш настрій, коли ви малюєте? Ну, це складне питання. Я не можу сказати, що він у мене змінюється якось конкретно. Для кожного сюжету свій настрій. Зараз сюжети майже всі з одним таким моментом війни, да? Тому я відчуваю якусь смуту, тривогу, а потім ця тривога кудись виходить, коли я в процесі малюнку, в процесі його створення. От, а коли в мене щось виходить, те, що мені починає подобатись, в принципі, я вже відчуваю якесь піднесення. Тобто вивільнення цієї тривоги кудись назовні. Ну, мабуть, на холст чи на папір. Ось так. Романе, чи можна цей ефект назвати арт-терапією? Думаю, що так. Якщо б я це тримав в собі, я б почав сваритися з близькими, скоріш за все. Чи, в принципі, в собі б замкнувся. Ну, я думаю, що це на зле, а коли ти це виговорюєш комусь, ну, в моєму, я сам собі наче це виговорюю, тобто, і мені легше. Дякую вам. Пане Павло, розкажіть, будь ласка, як же працює арт-терапія? Що це за поняття таке? Ну, исходя из классического определения, арт-терапия – это лечение человека при помощи творчества, ну, в частности, рисунка. Основная методика арт-терапии, как, собственно говоря, и другие психотерапевтические техники, будут направлены прежде всего на снятие мышечного спазма и на формирование позитивного мышления, которое будет прежде всего противостоять возникновению этих негативных эмоций и этого мышечного спазма. Если мы, опять же, будем говорить и о рисовании, то там есть тоже очень много этих хороших закономерностей, связанных с тем, что любое движение – это мысль, и любая мысль – это движение. Каждый из нас, когда рисовал, сталкивался с такой удивительной особенностью, что белый лист бумаги мы всегда воспринимаем как жизнь, в которой мы живем. И от выбора размера этого листа бумаги мы выбираем свой простор, пространство в жизни. От выбора инструмента, который мы рисуем, мы опять же выбираем инструмент, с которым мы идем по жизни. Скажите, будь ласка, чому от саме після творчості, вже коли видно результат, оце відбувається ефект полегшення?
Прежде всего, вот этот эффект улучшения состояния возникает из-за того, что человек на рисунке показывает свое эмоциональное состояние и при помощи этого рисунка переживает это эмоциональное состояние. Но, опять же, мы в обязательном порядке должны поговорить о том, что этот рисунок должен финализировать это состояние и должен иметь законченную картину. Потому что если на рисунке будет только часть пережитого состояния, то вместо вот этого облегчения эмоционального человека будет наступать момент только фиксирования на негативных переживаемых эмоций, и будет только усугубляться состояние, в голове будет возникать момент заезженной пластинки, и у человека будут постоянно возникать моменты флешбэка переживания этого негативного события. Поэтому рисунок всегда должен быть завершен и в обязательном порядке должен иметь хорошо заканчивающийся результат. А якщо цей малюнок величезний, і він малюється не один день, а, наприклад, тривалістю тиждень, так можна? Тогда у вас должна появиться в обязательном порядке серия рисунков. И тогда, опять же, если мы говорим о психотерапевтических техниках, то я предлагаю нарисовать 50 рисунков, на которых человек, как на комиксах, будет показывать жизнь своего персонажа и разворачивающиеся события. Только к этим рисункам нужно еще в обязательном порядке делать вот эти облачка-сноски, на которых человек будет в обязательном порядке делать еще возгласы. Потому что, когда человек делает возгласы, они лучше раскрывают эмоциональное состояние и рисующего в том числе. Арт-терапия – это завжди про малювання, чи не тільки? Арт-терапия – это, я еще раз повторю, это отражение эмоционального состояния через творчество. Но по классике это рисунок. Но этот рисунок может быть, опять же, очень-очень разным, и момент рисования будет очень-очень разным. Если мы говорим о эффективности арт-терапии, то мы должны, опять же, поговорить, что рисование акварелью будет более эффективно, чем когда вы рисуете гуашью. Опять же, в силу особенностей этого материала, которым вы пользуетесь. Если мы говорим, опять же, о эффективности арт-терапии, то мы должны поговорить, что нужно будет подбирать даже размер кисти, которой вы наносите эту краску. Потому что, когда вы берете очень маленькую кисть и ограничиваете себя в мелких движениях, то все равно вот это мышечное напряжение, вместо того, чтобы давать эмоциональную разрядку, будет вас сковывать и заострять ваше внимание на переживаемых событиях. Они вместо реализации могут только углубляться внутрь вас и корениться там. Романе, а что вы помечаете спільного між медитацією та творчістю? Ну, я, чесно кажучи, ніколи не медитував, але мені, ну, як читав про це, мені здається, що це ж поглиблення в себе, в якісь свої глибинні світи. Ну, мабуть, це якесь відкривання з собою, не хочу пафосно казати просто. Іноді це виходить, іноді ні, іноді ти настільки в цей процес вклинюєшся, що тобі вже здається, що іншого світу не існує, крім того, що ти створюєш. А іноді, якщо ти робиш, вибачаюся, якусь лажу, то ну, це ще більше вибільшує. Так що, якщо тут робити якусь дистанційну систему від арт-терапії і, в принципі, від творчості, то творчість – це мука як така творча. А терапія – це ж все ж таки лікування. Так що, якщо в моєму контексті його казати, воно мене і лікує, і бісить одночасно. Тобто результат, який мені сподобався сьогодні зранку, сьогодні з вечора мені вже буде не подобатись з точки зору техніки, композиції, може навіть і сюжету. Хочеться краще, хочеться глибше, хочеться більш, скажімо так, більше в мистецтво. Тобто для вас ваша творчість – це не зовсім медитація? Ні, частіше за все це якась істерика, я б сказав. Ну, тут казали про великий розмах та про великі пензлі. Це от я розумію, як екшн-пейнтинг це називається. Це малювання одразу. Тобто там неважливо, що створюється, важливо, що ти робиш. І там дійсно можна зробити крик якийсь, і після цього тобі легше. Можна наляпувати як полок фарбу там, на стелю, на куди хочеш. Можна махати пензлем так, наче це якась рапіра чи якийсь меч. Тобто воювати з поверхнею. І це робить все легше. І на душі, і в принципі, це як фізкультура така. Гарна силова фізкультура. А якщо ти вже створюєш образ, там вже складнувато, складнувато. А ви відразу створюєте малюнок, чи також можете декілька днів? Все залежить від того, наскільки тебе щось вразило. Іноді одразу створюєш чистовий варіант умовний, іноді ескізи робиш. Ну, зараз я ескізи майже не роблю, тому що немає часу. Зараз мені кожна година дуже дорога, тому я створюю одразу варіант.
який вдасться, не вдасться, це вже ми потім подивимось. Для ескізної роботи вже просто нема часу. Для цього потрібен мир. Пане Павло, а як мистецтво, творчість може долати саме тривожний стан, тривогу? В зависимости от того, что вы рисуете, ваше эмоциональное состояние будет меняться. Если проводить хорошую аналогию любого искусства и упоминать театр, то у театра есть очень хорошая эмблема. Это две маски. Это маска улыбающаяся и маска печальная. И человек, который хочет печалиться, почему-то охотнее идет на какую-нибудь трагедию. И для того, чтобы получить положительные эмоции, больше идет все-таки на какую-то комедию. И он понимает, что музыка и то, что он видит, на него влияет очень сильно. Поэтому, если вы на рисунке будете рисовать что-то печальное, унылое, с какими-нибудь кровожадными сюжетами, вероятность того, что у вас будет хорошее настроение, очень маловероятна. Как момент может быть переживание каких-то внутренних эмоциональных состояний для того, чтобы их пережить. Да, но в обязательном порядке, я уже буду повторяться, этот сюжет должен закончиться и прийти к чему-то доброму, светлому и более здоровому. Романе, чому не змогли малювати після 24 лютого? Я думаю, що багато людей не змогли робити те, що вони звикли робити. Я навіть їсти не міг перші 3, а то 4 дні. Я вам більше скажу, вибачай за подробиці, я в туалет майже не ходив в цей період. У мене просто організм зупинився. От. А малювати, ну, мені здавалося, що все втратило сенс, крім якогось очікування. Ну, і поки я не побачив перші якісь обнадійливі новини, я в себе не міг прийти. Як стрес позначається саме на творчих людях? Но если мы говорим о критериях медицинских, как момент, опять же, терапии, то мы должны четко говорить, что если у вас отсутствует момент вот этой вспышки на протяжении 3 месяцев, то тогда это уже процесс более глубокий, чем просто состояние отсутствия музы. Мы уже будем говорить о том, что возникла более глубокая, серьезная поломка на уровне психики, на уровне тела, и желательно все-таки обращаться за помощью к специалисту, потому что это уже депрессия, это уже депрессивное состояние, которое необходимо коректировать уже і медикаментозно. Пам'ятаєте момент, коли з'явилися перші новини про загиблих українських дітей? Ви тоді почали малювати сильні мотиви. Які це були мотиви? Так, це одні з перших моїх робіт, які мене, ну, як будь-яка нормальна людина, хоча я вже розумію, що не, це вже таке поняття не дуже конкретне. Спочатку був якась злоба, ненависть, потім якесь співчуття, максималізоване співчуття. А що ти можеш зробити? Я нічого не можу зробити. Ну, я принаймні можу це закарбувати в цьому моменті, і може колись хтось подивиться там через десятки років і згадає цю дитину, хоча б так. А потім ця дитина стала просто квінтесенцією всіх цих дітей, які там загинули. Спочатку я слідкував за кожною буквально дитиною. Потім вже пішов такий потік, що я просто вже не міг слідкувати. Я таку хронику спочатку вів, потім вже це стало масовими вбивствами. І, ну, ви розумієте, про що я. Павло, як зрозуміти по витворам мистецтва? Ну, ми розуміємо, що не обов'язково цей малюнок, це може бути будь-що. Як зрозуміти, що є психологічні проблеми, що потрібна допомога, робота над собою? Но прежде всего мы уже будем повторяться и говорить, что это сюжет картины. А вторая очень важная особенность – это цветовая гамма, которую использует художник при написании этой картины. Если мы говорим, опять же, о психологическом контексте и о арт-терапии именно как лечении, как терапии, то мы еще должны вспомнить, что есть очень известный тест Люшера, который основан на принципе выбирания цветовых картинок и выкладывания этих цветовых картинок в определенные последовательности, как ряд, и на основании того, какие цвета человек выбирает, у него происходит определенный отклик эмоциональный на этот цвет. Мы, опять же, должны понимать принцип этого теста, а он основан прежде всего на том, что хотим мы того или не хотим, но у нас с самого рождения появляется момент четкой правильной оценки, что если мы сталкиваемся с красным алым цветом, то этот красный алый цвет у нас ассоциируется с цветом крови, который у нас появляется во время повреждения. Поэтому все равно человек видя эту цветовую гамму, будет понимать, что очень высокий уровень опасности и тревожности. Если эта цветовая гамма смещается в сторону более темного цвета, потому что у нас есть артериальная кровь, которая яркая, алая, и венозная кровь, которая более темная, такая вишневая,
вишневая. Поэтому, когда мы видим эту более темную вишневую кровь, у нас меньше опасности. Мы понимаем, что да, все плохо, да, тревожно, но у нас есть какое-то время для того, чтобы решить эту поставленную задачу. А если мы видим момент, опять же, черного цвета, то прежде всего черный цвет – это момент смерти и разложения. Мы повседневно в мире видим, что все в любом случае умирает. И момент смерти – это момент черного цвета. Поэтому, если вы нарисовали этюд в багровых тонах, и это окаймили в черную рамку, вероятность того, что в вашей жизни депрессия – 100%. Романе, ну, то ж, які кольори зараз обираєте? Ну, так, чорний, червоний, білий, як тло. Тобто, ну, якщо вже чесно бути, я ж цю гаму використовував ще й до війни, навіть до 14-го року. Так, у мене проблеми, здається. Чи задумалися зараз, наприклад? Ну так, ні, ну я в принципі знав, що для чого я використовую ці кольори. Дійсно, червоний – це як кров, а чорний – це як смерть. Хоча, наприклад, в японській культурі – то білий – смерть. Так що, але все ж таки я не вкладаю туди якісь такі мотиви. Знаєте, може, на поверхневий взгляд людям здається, що я малюю картинки страшні саме для того, щоб якось шокувати чи епатувати. Мені ця позиція ніколи не подобалася. Я це малюю навпаки, щоб... Ну, порівняйте реальність за вікном з реальністю на моїх картинках, і ви побачите, що вони не такі вже і злі. Як по іншим видам творчості можна зрозуміти, що є психологічні проблеми? Но мы уже сегодня говорили, что помимо рисунка, это может проявляться в любых видах творчества, начиная от того, что человек делает, как он двигается. То есть, если мы говорим о движениях, то это может проявляться у человека в танце. Если мы говорим, опять же, о творчестве, то это может быть еще пение. Если мы говорим, опять же, о творчестве, то есть очень интересные скульптуры и выбор материала, из которого мы будем делать это произведение. И чем жестче материал, который мы выбираем для того, чтобы сделать свое творение, тем больше каких-то внутренних проблем у человека, потому что при работе с этим субстратом, с этим материалом, нужно прилагать много усилий, и эти движения должны быть максимально точными и максимально четкими. То есть в зависимости от того, как мы будем двигаться, будут у нас рождаться совершенно разные эмоции. Если мы опять же говорим о музыке, то мы всегда знаем, что музыка очень сильно влияет на наше эмоциональное состояние. Она нам помогает как веселиться, так и очень сильно грустить. И мы, опять же, должны еще говорить, что есть очень много религиозной музыки, которая использует это для того, чтобы настроить людей на определенную, правильную, нужную эмоциональную волну переживания эмоций в нужном контексте. Потому что очень часто мы еще можем сталкиваться с такой проблемой, что у людей есть трудности в осознавании и в понимании тех эмоций, которые у них рождаются, и им нужно помочь понять, що, собственно говоря, відбувається. Романе, все ж арт-терапія – це, перш за все, про терапію, про терапевтичний ефект. Однак для багатьох це як спосіб відволіктися від війни. Ви малюєте фактично війну. Чи вдається вам відволіктися від війни? Ну так, я розумію, що це парадоксально звучить, коли ти намагаєшся відволіктися від війни тим, що її малюєш. Ну, ти наче викарбовуєш об'єкт з загального контексту, його вивчаєш, а коли ти річ якусь вивчив, то воно вже тобі стає нецікавою. Це якось так. Це як дослідницький процес. От безпосередньо від тривог, сирен, новин відволікаєтеся творчістю? Ну так. Забуваєтеся? Так. Я так згадую перші дні, коли були саме тривоги, то ми дійсно там і в коридор, і в ванну, і в сховище ж одразу бігли, і ніч, і день, і все одно. А потім вже ж трішечки вже звикли, і я сиджу, малюю так, бемкнуло, ага, зараз, ну так глядиш, скільки там вже, 20 хвилин тривога, 30 хвилин, раз, скінчилося, ну нормально, далі працюєш. Відволікає, так, дійсно. Ну я не скажу, що це правильно, якщо чуєш сирену, треба ховатися, це вже я такий. Ховатися, так. Та й не тільки я, багато хто вже так на це дивиться крізь пальці. Дякую вам. Також ми поспілкувалися з дніпрянами з приводу нашої сьогоднішньої теми. Тож давайте послухаємо, як за допомогою творчості можна подолати внутрішню трагедію. Дивимося далі. В
Під час війни ми всі перебуваємо в гострому стресі. Однак цей стан треба долати. І один з найефективніших способів – це арт-терапія або терапія творчістю. Вона допоможе розвантажити нервову систему, кажуть психологи. Тож радять малювати, співати, танцювати та слухати музику. Які ще арт-терапевтичні засоби знають наші народні експерти, зараз дізнаємося. Пишу для себе музику. Як кажуть, в стіл. Іноді хожу рисувати, до камешина стріт або в центрі. Тоже це дуже допомагає. Малювати, ліпити – це завжди добре. Читати книжки не буде гарно. Або дивитися фільми. Тому що це розвиває уяву, відволікає від сірих будень. Малюю картину по номерам. Алмазна вишивка. Співати пісні. Хтось любить малювати, може малювати. Хтось любить грати на музичних інструментах, нехай грає. Кожен сам знає, яким чином йому простіше розслаблятися і яким чином переключатися психологічно. Щойно почули думки дніпрян. Романа, як прокоментуєте почути? Ну, правильно люди кажуть. Особливо останній хлопець, який сказав, що кожен сам знайде, як йому відволіктись. Ну, це так він узагальнив. Правильно люди кажуть, і природа, і малювання, і музика, і книжки, і кіно. Просто що треба це як дивитися і 100% цього задоволення. Ну, це як Орвел казав, якщо тобі книжка не подобається, то викинь її та читай ту, яка тобі не подобається. Тобто, щоб не було таке. Дивися і розумієш, що тобі ще гірше становиться. Як інтуїтивно обрати інструмент, який допоможе? Інтуїція – це все одно якийсь пережитий життєвий досвід, який мав позитивні результати після определеного кількості повторень. Поэтому я всегда всем говорю, что лучше заниматься тем, что у тебя получается лучше всего. Конечно, можно заставлять собаку ловить мышей, а кошку охранять ваш дом, но вряд ли от этого процесса у них будет удовольствие, хотя интуитивно им тоже может захотеться это сделать. Поэтому каждый человек для того, чтобы реализоваться, должен прежде всего понимать свою суть, свое предназначение и реализовываться именно в той сути, которая ему дана этим миром. Краще все ж індивідуально цим займатися, чи часто групові такі арт-терапії ще краще працюють? Если человек, опять же, имеет склонность к переживанию этих событий внутри себя индивидуально, то групповые занятия будут его только менять к худшему, потому что они будут мешать ему пережить это событие внутри себя и разложить все по полочкам. То есть есть люди, которые играют командно, а есть люди, которые играют индивидуально. Поэтому все очень индивидуально. Роман, чи ви малюєте сам на сам? Ну, так я, звичайно. Мені не подобається, коли в студії є хтось ще. А якщо ми робимо якісь колективні такі запливи умовні, то це як гра якась. Несерйозно, тобто. Якщо я майстер-клас показую, це інше. Це моя робота, скажімо так. Да? Я роблю так, щоб людям було зрозуміло і все інше. А коли я сам щось там створюю, навіщо мені зайві очі, зайві вуха, і ще гірше зайві якісь слова. Це бісить. Ага, ось така емоція фактично вас бісить, коли хтось поруч, як то кажуть, скажу, над душею стоїть. Я не люблю слухати музику під час малювання. Я люблю слухати, не те, що слухати, а фоном ставити якісь старі репортажі, які довгі такі були. Там якась передача, там 4 години йде, я навіть не знаю, про що вона. Щось там балакає, воно мені так набридає, слухаю, навіть не розумію, про що. До речі, чи практикували присутність тварини? А куди ж дінеться? У мене є кішка, вона завжди присутня. Це мій перший глядач, перший поціновувач, я б сказав. Ну, тварини мене не бісять. Не бісять, ні. Павло, а чи діє арт-терапія однаково на дорослих і дітей? У детей и у взрослых разное мышление. У детей мышление, оно более яркое, более образное, и им сложнее это все систематизировать, особенно переживания, с которыми сталкиваются. А взрослые люди, они менее эмоциональные по причине того, что они уже научились эти эмоции складывать в разные полочки, систематизировать, и им легче это переносить.
Поэтому, когда ребенка накрывает эмоциональный определенный фон, это действительно может, условно говоря, раздражать взрослого по причине того, что он, исходя из своего богатого опыта, не понимает, что происходит, а ребенок не понимает, почему это бесит взрослого. И вот этот момент конфликта именно из-за особенностей мышления рождает так называемый конфликт поколений. Если вы хотите договориться с человеком, постарайтесь с ним синхронно подвигаться. Постарайтесь повторить его движение, и вам станут понятны его чувства, его эмоции и переживания. И еще один очень интересный момент на определение эмоционального фона – это просто хлопок в ладоши. Чем лучше человек может хлопнуть в ладоши, у него это лучше получается, тем он легче и эффективнее адаптируется к этому окружающему миру, и у него лучше уходят эти эмоциональные переживания. Я пропоную пробовать на рахунок три. Один, два, три. У меня найголосніше вийшло. У мене найтихніше. Дякую вам. Також хотілося б запитати, чи по-різному діє арт-терапія на жінок і чоловіків? Да, потому что каждый из них думает по-своему, индивидуально. И мы вспоминаем хорошую поговорку, что женщины любят все-таки ушами, мужчины – глазами. И для того, чтобы делать, опять же, такую сноску, мужчины лучше усваивают информацию, именно ту, которую им показывают. То есть они это красочнее переносят. А женщины все-таки лучше переносят этот момент арт-терапии, когда им что-то шепчут на ухо. Як людині самі зрозуміти, що в неї депресивний стан після такої творчості? І як мають зрозуміти близькі, що після там певного мистецтва виникають негативні емоції? Прежде всего, человек после выполненного задания должен всегда иметь достаточно усилий для того, чтобы выполнить это задание еще раз. Это первый параметр. Второй параметр – он должен после выполненного задания захотеть выполнить это задание еще раз, но с изменениями к лучшему. И третье – он все-таки после выполненного задания должен получить положительные эмоции и должен уметь гордиться выполненным делом. И самое главное, у него должно появляться желание показать это другим людям. Потому что без момента показать свое творчество, свой результат другим людям, утрачивается весь смысл, по большому счету, нашей жизни. Романе, чи хочется вам все больше и больше показывать? Ну так, я погоджуюсь, если такого желания нет, то, может, и не нужно этим заниматься. Звичайно, что все, что мы делаем, мы хотим, чтобы его по достоинству оценили и глядачи, і споживачі, ну хто що виробляє, да? Звичайно, звичайно. Романе, зараз це ви кажете більше як художник, так, звичайно. А якщо брати до уваги, що коли творчість – це саме як терапія, аби емоції свої вивільнити себе? Ну, на... тоді треба нею займатися, якщо повертатися до наших попередніх питань. Якщо це приносить позитивні результати, то треба займатися. І навіть якщо побачить, не побачить, ну хтось таки побачить все одно. Чоловік побачить, дружина побачить, дитина побачить, а якщо це дитина намалювала, батьки побачать. І так, і інше. Все одно якийсь глядацький круг. Моя кішка побачила і все. Хтось подивився. Яка ваша місія на творчому фронті? Поки ми тут розмірковуємо, я згадав одну річ, що всі художники, які малювали в такі складні періоди, вони лишалися одним істинним моментом в історії, яку повністю завжди переписують. Іноді повністю переписують. А ці їх картини, вони закарбовують ці моменти, і їх не перепишеш. Не викинеш цей образ з контексту історії. І тобто картина лишається єдиним першим джерелом, в якому можна побачити те, що ти там шукав в підручниках з історії. Бо історія для одного фронту така, для іншого фронту така. Потім з'явиться третя, четверта частина, яка ще для себе щось робить погане було, щось добре було. А художник, він як закарбував, так воно і лишається. Це як кіно. Це як Тарковський казав, що таке кіно? Це консерва. Законсервоване знання. Ну і живопис теж. Павло, резюмуючи все ж, давайте ще раз повторимо, який ефект дає арт-терапія і кілька порад, як власне обрати те, що треба. Ну, прежде всего, арт-терапія направлена на те, щоб допомогти вам пережити стрессовую ситуацию, найти максимально эффективный выход из этой стрессовой ситуации и обучить вас переживать подобные стрессовые ситуации с меньшими для вас потерями.
Это самое главное, это самое необходимое. Пане Роман, наостанок кілька слів поради для тих, хто лише починає займатися арт-терапією в цілому мистецтвом. Ну, тут хочеться згадати, зараз так співпало, що я готую лекцію про німецького походження художника, британця Франка Ауербаха. Він класно казав, спробуй раз, спробуй два, спробуй три, спробуй 350. Якийсь момент буде гарним. Тобто не кидайте те, що ви почали, поки ви не збагнете, що ви з нього 100% вижили. Це і про мистецтво, і про все інше, в принципі. Хочеш стати майстром? Ну що ж, шануйся. Дякуємо вам за вашу розповідь. Вам дякую. Вам також дякуємо за корисні поради. Це був проєкт «Близько до серця», майданчик, на якому ми говоримо про психологічні проблеми, з якими довелося стикнутися під час війни. Допоможемо знайти рівновагу, баланс, підтримаємо, аби жити далі. Слава Україні!